Вітаю усіх телеглядачів на часі. Програма «Пряма мова», де ми говоримо про важливе і головне. Сьогодні гість у нашій студії – військовий комісар Рівненського обласного військового комісаріату, полковник Михайло Твердохліб. Доброго дня, пан Михайло. В Україні 18 червня стартувала шоста хвиля часткової мобілізації. Як відомо, першої хвилі, вона була покликана замінити мобілізованих під час третьої черги і закінчиться 17 серпня. Так. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз перебуває мобілізація? Оскільки вже вдалося виконати плану і взагалі як протікає сам процес? Ну, відповідно до директив, які ми отримуємо від оперативного командування «Захід», військові комісаріати Рівненської області приступили до оповіщення та медичного огляду військовозобов'язаних тих спеціальностей і військовозобов'язаних, які передані на облік і не служили, з метою визначення їх стану здоров'я та призову під час шостої черги часткової мобілізації. На теперішній час ми оглянули майже 50% військовозобов'язаних, яких викликали. На превеликий жаль, значна кількість військовозобов'язаних знаходиться в розшуку, ми не можемо розшукати. Але не дивлячись на те, ми на теперішній час 25% від запланованого завдання вже призначили в команди для призову по мобілізації. Враховуючи попередні черги мобілізації, так як вона проходила і в третю, і в четверту чергу, п'яту, я надіюсь, що відсотків 75 планового завдання нами буде виконано. Скажіть, попередня призовна кампанія мала на меті призвати 600 чоловік і була виконана не повністю, проте Рівненщина не пасла задніх, все ж таки була в передових областях по виконанню плану. Так, скільки цього разу потрібно для виконання плану призвати військових зобов'язаних? Ну, головне завдання шостої черги часткової мобілізації – це заміна тих хлопців, наших ровенчан, які проходять службу і були призвані під час третьої черги часткової мобілізації. Ось біля мене відомість. Хочу озвучити, що майже кожен район під час третьої черги мобілізації призвав біля 100 військовозобов'язаних. Рівненський МВК по місту Рівне призвав 193 чоловіки. В цілому під час третьої черги мобілізації військкоматами Рівненської області було призвано більше 1300 чоловік. Планове завдання визначено на шосту чергу мобілізації 1700 чоловік. 1700. Головне завдання, яке визначене міністром оборони, начальником Генерального штабу і відповідно в директивах командуючого військ оперативного командування, це замінити цих хлопців. Тому нам 1300 чоловік нам треба з вами набрати, призвати, навчити і замінити тих хлопців, які виконали обов'язок перед нами з вами, перед нашими родинами. Це вдвічі більше, ніж планувалося в попередній. Не вдвічі. Це перше планове завдання було у нас до 800 чоловік, а під час проведення п'ятої черги мобілізації воно було збільшено до 1200 чоловік. Скажіть, пане Михайло, а з переселенцями як справа? Вони втікають з тих районів, вони переїздять до Рівненської області. А чи підпадають вони під призов? Чи йдуть вони захищати країну? За рішенням міністра оборони, начальника Генерального штабу командування нашого, враховуючи те, що велика біда прийшла в ці сім'ї, майже рік їм було надано часу для облаштування свого побуту, щоб люди знайшли де жити, роботу. Ми майже рік не займалися ними і не викликали на медичні огляди. Зараз віддано розпорядження через певні відділи обласної державної адміністрації. Ми з завтрашнього числа отримуємо списки всіх переселенців і приступаємо до їх виклику, постановки на військовий облік, в разі якщо придатні, призову по мобілізації. Настав час їм також захищати нашу Україну. Це було б справедливо, оскільки наші чоловіки йдуть, а ті чоловіки, які приїхали зі східних районів, відсиджуються просто тут, якби загрібати чужими руками жар виходить. Є дуже велика проблема, розумієте? Проблема в тому, що більшість чоловіків вважає, що до мене війна не дойде. Вона прийшла на нашу територію, дойде колись до них, не дай Боже, якщо таке буде відношення. Тому скільки я не виступав на телебаченні, я прошу, особливо тих, то згідно статті 23 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію має право на відстрочку прийти і повідомити нас, щоб ми
поставили їх на відстрочку, в картотеку відстрочок, і почали оповіщати тих людей, які не мають цього права, що ми провели медичний огляд і визначили ту категорію, хто піде захищати в шосту чергу, якщо буде необхідність, в сьому чергу і так далі. Тому що рано чи пізно все одно до них теж прийде повістка від військового комісаріату. А передбачається і сьома черга, і восьма ірокезія? Якщо агресія буде продовжуватися, якщо мирні угоди Мінські не будуть діяти, то прийдеться нам міняти і четверту чергу, і п'яту чергу, і шосту чергу. Тому що ми зараз заміняємо третю чергу тих, хто були призвані по третій черзі по мобілізації. Але ж зараз фактично Мінські угоди не діють, можна не знаю, сказати. Ми цим не займаємося. Ми займаємося... Скажіть, під призов підлягають не тільки чоловіки, але й жінки. Які вимоги до них? Вони повинні мати спеціальність медичну, є визначені військово-облікові спеціальності кухарів, в зв'язку з тим, що не вистачає інколи чоловіків. Головне, щоб в них не було дітей віком до 16 років. Якщо в жінки є дитина до 16 років? Мали спеціальність, мали освіту певну, не мали дітей до 16 років. Тоді ми, відповідно до вимог чинного законодавства, викликаємо їх на медичний огляд. Якщо вони придатні, будемо призивати до Збройних сил по мобілізації. Зрозуміло. Скажіть, а ті всі призвані військовозобов'язані, які поповнять лави нашої армії, де вони будуть проходити навчання? На нашому Рівненському полігоні чи відразу? Міністерством оборони визначений механізм спільно з Генеральним штабом. Як під час п'ятої черги мобілізації, так і під час шостої ми призиваємо офіцерів, це в військові інститути, в академії, там визначені центри по їхній підготовці. Солдатів, сержантів визначені навчальні підрозділи або на полігонах, або в інститутах, в інших військових частинах. Солдати і офіцери пройдуть індивідуальну підготовку, там 5-7 днів, після цього вони пройдуть спеціальну підготовку, кожен по своєму напрямку, до 25 днів і будуть направлені у військові частини. В військових частинах вони пройдуть біля 15 днів під бойове злагодження в частині. Після цього, згідно графіку застосування, частина може вводитися в сектор чи не вводитися в сектор. Вже буде там визначено графіками застосування цих частин. Хочу сказати, що під час 2014 року і початку 2015 року до 40 тисяч тільки прийняли участь в антитерористичній операції. Решта були резервні частини, поповнення некомплекту і так далі. На нашому полігоні за час загострення подій в Україні так вже були відомі деякі такі печальні випадки і летальні випадки. Якось зреагувало на це керівництво? Чи проводяться якісь засоби, щоб вони не повторювалися? Чи проводиться якась там підготовка, можливо, моральна? Наскільки я розумію, і остання нарада в Генеральному штабі цей понеділок, і Міністерство оборони, і Генеральний штаб, і оперативне командування «Захід» зараз особлива увага звертається це на наявність в частинах психологів. Раз, і зараз вони розробляють механізм, як всіх тестувати, цих військовозобов'язаних, яких ми будемо призивати. В першу чергу треба розібратися, чи морально і психологічно людина готова до виконання цього завдання. Повністю це завдання ще не вирішено. Раз. Друге. На превеликий жаль, у нас дуже багато військовозобов'язаних мають обмежені по стану здоров'я. І оця стресова ситуація інколи призводить до того, що такі летальні випадки, інколи їх можна і не передбачити. В людини є обмеження по тиску, є обмеження інших хвороб. І коли він потрапляє в таку ситуацію, через тиждень-два виходить, що воно ще більше загострюється. Але є випадки, коли значна категорія військовозобов'язаних зловживають алкогольними напоями. Тому зараз скориговано Міністерством оборони, кожного з них ми маємо перевіряти, чи вони не перебувають на обліку в диспансері. Будемо перевіряти. Дякую. Дивіться, заступник начальника департаменту мобілізації та планування Генштабу Збройних сил України Володимир Талалай під час інтерв'ю зазначив, що призиватися у різних частинах будуть громадяни і ті, які вже проходили військову службу, і ті, які не проходили. Які це категорії? Дивіться, за 20, більше ніж 20 років незалежності у нас майже не було зборової підготовки, де не готовився резерв,
ніде не готувалися спеціальності, які необхідні для Збройних сил України. Тому назріла ситуація, коли треба призивати і тих, хто не служив в Збройних силах України. Це громадяни, які відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу статті 17 досягли 25-річного віку, а тепер нова редакція, які будуть досягати 27-річного віку. Люди мали повністю відстрочки. Чи це по сімейному стану, чи по стану здоров'я, чи навчалися, досягли віку раніше 25 років. Досягнувши 25-річного віку, вони передавались на облік військовозобов'язаних. Вони є військовозобов'язаними. Тому визначено завдання призивати таких, але після медичного огляду. Якщо людина придатна по стану здоров'я або обмежено придатна, має деякі обмеження, які дозволяють проходити службу, вони будуть призвані і будуть проходити підготовку на полігонах з метою застосування їх на блокпостах, в резервних частинах, в частинах забезпечення. Якщо буде виявлено, що в нього є навички, які дозволяють підготувати і снайпера, і по іншій спеціальності, чи водія. Проявиться такий талант до якоїсь певної виду діяльності, до певного? Так, їх будуть перевіряти, як, чи він може бути снайпером, чи він водій, має посвідчення водія, чи навіть і може попасти на якесь інше озброєння. Зараз начальником Генерального штабу на нараді було чітко визначено, що все-таки якийсь відбір, який здійснювати вже в цих навчальних центрах тих військовозобов'язаних, які не мають військово-облікової спеціальності. Просто навіть, ну, як сказати по-народному, проганяти по озброєнню, постріляти з снайперської винтовки, з гранатомета, подивитися і визначити, на що вони здібні, визначити більш йому ту спеціальність, де йому по максимуму можна застосувати як військову. Наскільки я розумію, сюди ж відносяться категорії, це студенти нашого водного університету, так і інших закладів, в яких є військова кафедра, але які не проходили строкову службу в армії. Так, ну головне завдання визначене міністром оборони і іншими штабами. Ніхто без підготовки в навчальних центрах, в інститутах чи в академіях, оте підготовки фахові майже місяць часу, не буде направлено у військові частини. Ті, хто закінчують військову кафедру і підпадають під призов, вони теж направляються у Львів, в інститут сухопутних військ, в Одесу, в Харків, в Київ. Вони там пройдуть підготовку як офіцери по своєму фаху для того, щоб визначити, на якій посаді їх застосовувати. Це люди, які навіть мають звання, але тим не менше реальної практики в службі немає, вони не так, мали. Так. Зараз визначено міністром оборони. Ще цей механізм дуже важко йде, дуже важко, розумієте, це треба якісь комп'ютерні програми, треба все налагоджувати щодня, щоб зібрати воєдине в інституті, щоб чисто визначили, де по максимуму можна його здібності використати, того офіцера. Тому вони теж всі йдуть вже під час п'ятої черги, під час шостої черги через інститути, університети і академії, там створені курси, де дати йому ті навички, як управляти взводом, як управляти ротою чи на іншій ці посаді. Так само в наступній черги будуть вже підпадати під загальнозобов'язаний, під обов'язковий призов, так? Ні, це тих, кого ми зараз призиваємо. Зараз призиваємо, вони всі йдуть через центри підготовки. Часто чути нарікання, що діти чиновників, звані так в народі мажори, вони продовжують жити звичним життям, займатися бізнесом, відпочивати у клубах, вони ухиляються, уникають всілякими методами від служби, від повісток. Натомість йдуть звичайні прості хлопці, в яких немає великих статків і, грубо кажучи, вони не можуть відкупитися. Ми маємо те, що маємо. Як взагалі це близько до правди? Чому так відбувається? Правда десь посередині. І там є доля правди. Тому ми постійно клопочемо перед Генеральним штабом, перед Міністерством оборони введення єдиного реєстру. Ні для кого не таємниця. Самі гляньте, які палаці побудували ті, хто має кошти. Зайти туди майже неможливо. Мало того, їх захищає закон, це їхня приватна власність, і вони туди нікого не допускають. Вручити повістку їм неможливо. Тому Генеральний штаб вже майже завершив відпрацювання реєстру. Нам було доведено в понеділок на нараді в Генеральному штабі, що вони проходять його затвердження в Міністерстві юстиції. Як тільки він буде затверджений, я думаю, його до нас доведуть. Цей реєстр дозволяє нам, якщо людина не повідомили нам всі дані на протязі 7 днів, або ми його не можемо розшукати, не можемо вручити повістку, через всі державні і недержавні органи блокувати і посвідчення водія,
і його паспорта, і щоб державні органи не працювали і не надавали ніяких послуг вказаному громадянину, поки він не з'явиться в військовий комісаріат, не пройде медичний огляд і не буде визначена його придатність до призову по мобілізації. Надіюся, що... Нагадаю, що на Рівненщині, загалом в Україні, зараз створюється єдиний реєстр військовозобов'язаних, які ухиляються від мобілізації, та керівників підприємств, які своїми діями перешкоджають проведенню заходу мобілізації. Так, вони будуть нести певну відповідальність. Це неможливість брати в банку кредити, реєструвати, продавати рухоме, нерухоме майно. Взагалі, практично так. Позбавлені. Ну, ми клопочемо, щоб так було. Зараз він проходить, ще раз повторюся, в Міністерстві юстиції погодження. Будуть внесені деякі зміни в законодавчий акт. Як тільки він буде затверджений, ми вже чітко скажемо, які в нас будуть можливості. Те, що всі державні органи будуть отримувати попередження про те, що вказаний громадянин знаходиться в розшуку в реєстрі і з ним неможливо оформляти ніякі інші дії, проводити і надавати послуги чи оформляти, як ви кажете, власність, це точно ми туди клопотали, воно буде введене. Мало того, ми вже такий реєстр створюємо в себе, всі ці дані ми вже в електронному вигляді маємо. В нас дуже є певні напрацювання. Так, напрацювання. Нам тільки зараз законодавчо, щоб його ввели, ми зразу починаємо, приступаємо до його творення в життя, до його дії. Ми зараз опрацьовуємо питання, от держава надає субсидії людям. Наші ЖЕКи ходять по домах, здійснюють оповіщення, отримують дані сім'ї, що такого-то громадянина немає, він на заробітках, а сім'я отримує субсидію на нього. Тому ми зараз вже хочемо навіть на нашому рівні, в межах чинного законодавства, опрацювати ці питання, отримати дані, чи він дійсно виїхав за межі України, чи не виїхав. Є певні механізми законодавчі. І далі будемо звертатися навіть в відділи субсидій в межах законодавства, думати, як тим громадянам розказувати, що ти і пільги отримуєш, і трошки про державу думати. Я вам скажу відверто, я посадова особа, я дуже добре розумію, що є громадяни, яким за 20 років і більше держава нічого не дала. Вони самі виживали, вони самі працювали, вони самі сплачували а ті люди, податки. Які але, зараз знаходяться на так, заробітках. От я але знаю. Ми живемо в цій державі, і в нас є обов'язок. Це визначає держава, тому його треба виконувати. Хто не бажає виконувати, хай залишає цю державу, їде в іншу. Пане Михайло, ті люди, які знаходяться на заробітках, вони за кордоном, вони далеко, деякі навіть по півроку, по два, по три, довгий час не були навіть в Україні. І за кордоном хтось знаходиться легально, хтось нелегально. Як ця категорія образується? Ну, через цей реєстр він нам дозволить через Державну прикордонну службу подавати їм дані, і тільки він буде з'являтися, зразу блокувати всі його документи. Це саме перше. Друге, ми будемо через відділи субсидії, надання інших пільг теж тут блокувати, щоб ця людина навіть через посередників не могла нічого оформляти, тому що тут є власність, тут є автомобілі, тут є інші речі. Я думаю, як тільки реєстр буде готовий, ми знайдемо механізми впливу навіть на цих людей. Мало того, відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу, ними мають займатися посольства. Тому як тільки ми отримаємо через Державну прикордонну службу дані, куди він виїхав, в яку країну, я думаю, що через посольства ми теж будемо організовувати роботу по їхньому розшуку і блокуванню документів. А якщо людина знаходиться в іншій країні і працює там, припустимо, офіційно, за контрактом, там є договір з якоюсь організацією, є такі люди, які там знаходяться в Німеччині, в Англії, в різних містах, там в Америці, в Канаді, в Австралії, вони працюють за контрактом, це і програмісти, і люди, які займають посади не тільки різноробочі, а з якими офіційно укладений трудовий договір. Нема проблеми, в законі все чітко визначено. Військовозобов'язані, які виїжджають за межі України на термін більше 3 місяців, зобов'язані знятися з обліку з військового комісаріату і стати на облік в посольстві. Там в законі воно з 92-го року. Не треба сюди приїжджати, треба направити офіційні документи. Це ще навіть краще військовому комісаріату, щоб, вибачте, не ходити щодня під двері цієї квартири, не розшукувати цього громадянина. Ми офіційно його переставимо картотеку, який вибив за межі України. У нас будуть офіційні документи. Нехай людина працює, заробляє. Якщо є закон, сплачує податки в нашу державу. Поки ситуація буде дозволяти, він просто буде числитись як такий, що спроможний. Що вибув, так, але... і вибув за межі України. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, на слуху було неодноразово, звучала така інформація, щоб зробити легальним відкуп, такий от, як у нас зараз іноді діє, в кулуарах це обговорюється, зробити
нехай людина, якщо вона вже діє таким чином, платить якусь певну суму, хай вона йде в казну, хай за неї платиться податок. Наскільки це реально і чи це справді були тільки так розмови, чи це справді була така ідея? Ідеї є різні, я вискажу свою думку. Щоб вивести це з тіні, бо... Так, я можу висказати свою думку, враховуючи той опит, який маю, стільки років в цій системі працюю. На мою думку, мені більше до вподоби це рішення, яке я колись, ще будучи курсантом, вивчав, як проводився призов в інших європейських країнах. При виповненні 20 років система налагоджена так, що громадянин чоловічої статі зобов'язаний з'явитися, чи це військовий комісаріат, чи центр комплектування. Якщо він не з'явився, там в 85-му році в деяких європейських країнах діяв цей реєстр. За ними ніхто не бігав і не ходив додому. Блокувалося все, і людина йшла в військомат, приходила в центр комплектування, вирішувала свою долю. Для того, щоб побороти корупцію, там все дуже просто. Їм до 20 років надавалася відстрочка люба. Чи вчишся, чи працюєш. До 20 років ти маєш отримати освіту. Якщо в нас вчаться до 21, до 22, треба всім надати відстрочки до 22 років, щоб була соціальна справедливість. Хочете всі вчитися, хочете всі працюйте. Але в 22 роки всі мають прибути в центр комплектування чи військомат, визначити свою долю як військового. Мало того, для того, щоб не було корупції, у них визначені комісії незалежні. У них обстеження йде раз в квартал, 1-2 дні. Визначаються незалежні лікарі-спеціалісти, приїжджають в центр на базі якоїсь поліклініки, туди приходять всі військовозобов'язані, здають всі аналізи, роблять всі необхідні обстеження і, виходячи з таміці, вже приймається рішення. І принц ти, чи не принц? І він не знає, кого купляти, чи то твердохлібу платити гроші, а де тому твердохлібу бігати, з ким рішати, бо твердохліб не знає, який лікар приїде. Це може бути такий механізм, враховуючи те, які в нас з вами сусіди і скільки років вони будуть воювати, або як вони себе будуть вести. Я вважаю, що всі чоловіки повинні пройти цей період або служби в Збройних силах, або навіть служба в запасі треба. Якщо немає стану здоров'я, треба визначити, що він в запасі буде виконувати якісь функції, не дай Боже війна, що щось він має дякую в Збройних силах виконувати. Але побороти корупцію, коли, розумієте, коли все така... соціальна атмосфера в державі, коли одні хочуть служити, інші не хочуть, коли лікар інколи отримує мізерні кошти і коли йому пропонують взятку, і він бідний, інколи йде на цей гріх. Скажіть, саме краще, щоб ніхто не знав, хто буде вирішувати його долю. Це саме краще, боротьба з корупцією. Дивіться, ті люди, які прийшли добровольцями, які свого часу першими викликались захищати країну, так, вони зараз стикаються з тією проблемою, ви добровольці, ви ніхто, а пільги, а інші такі речі, які всі отримують люди, які вже вернулись за то, які служили, які вже там когось комісували, когось хтось вже там вернувся. Вони мають право на пільги, на землю, так. А добровольці виходить, що нічиї, так? Яка з ними ситуація? Ну, частина хлопців така залишилась. Слава Богу, що і Генеральний штаб, і Міністерство оборони, і Міністерство внутрішніх справ тоді прийняло рішення, і значна частина добровольчих батальйонів війшли в склад Збройних сил України. Зараз прошу, якщо є ще там в Айдарі частина, не війшли, інші, може, підрозділи, треба входити в склад Міністерства внутрішніх справ або Міністерства або в Збройні сили України. Тому для людей настають ці пільги відповідно до законів, які є. Якщо в нас на території Рівненської області є люди, які не отримують ці пільги, я б хотів би, щоб вони звернулися в районні військкомати або до нас обласний, щоб ми все-таки завели цей облік, тому що перше читання законопроект пройшов, щоб добровольці, які не відслужили і під час служби не були включені в склад Збройних сил або Національної гвардії, щоб ми завели облік, я думаю, що народні депутати наші все-таки їх прирівняють. Вдасться встановити справедливість і надати ті самі пільги і внести зміни в законодавство. Маємо буквально 2 хвилини до завершення ефіру. І що першочергово потрібно армії? Які першочергово потрібні спеціалісти? Так, наостанок, чого потребує взагалі наші Збройні Сили України? Ну, ми дуже просимо, якщо є бажання в людей і ще є добровольці у нас, нам потрібні танкісти, артилерісти,
піхотинці, авіанавідники, всі, хто проходив службу в Збройних силах України, хто колись тримав зброю в руках, то ми просимо до нас звернутися в військкомат і пройти медогляд. Але якщо у вас є відстрочка згідно 23 статті, передайте навіть документи, щоб ми не тратили часу, не надоїдали вашим рідним близьким. А по забезпеченню чого зараз насамперед потребує армія? По технічному забезпеченню мається на увазі? Озброєння. Озброєння. Раз до 30% військових скаржиться на наше озброєння, що воно програє російському озброєнню, до 20% скаржиться на підготовку офіцерів. Тому Міністерство оборони знає ці проблеми, провело навіть опитування військовослужбовців. Зараз кардинально під час підготовки 6-ї черги хочуть змінити підготовку офіцерів, особливо зводний ротний, цю першу ланку, яка з тими хлопцями на передовій. Тоді вони будуть впевнені собі. Але якщо є офіцер, який вміє керувати, якщо є озброєння, то й солдат впевнений в собі. Дякую вам за таку вичерпну інформацію. Щось ми встигли згадати, щось не встигли, але наразі мусимо прощатися. Глядачам нагадаю, що у нас у студії був військовий комісар Рівненського обласного військового комісаріату, полковник Михайло Твердохлів. І я, ваша ведуча, Наталя Демидюк. Пам'ятаємо, наш мир залежить від нас самих, і не буває такого, що своя хата з краю. Ми всі живемо в одній країні і будемо боротися разом. На все добре. Побачимось, почуємось на телеканалі «Ритм». Щасливо.